У середу НАК «Нафтогаз України» за борги теплового підприємства відімкнув газ практично до всіх котелень у місті. Полтавці другу добу залишалися без гарячої води. Маючи підозри, що таке порушення прав громади може затягнутися до кінця літа, у четвер зранку ініціативна група на чолі з депутатом міської ради Олександром Шамотою одразу попрямували до «Полтавагазу» за відповідями. Що в Полтаві з газом, чому котельні відключені від газу і коли в полтавських оселях буде гаряча вода. Полтавська область є одним з лідерів по платежам за газ, і тому я вважаю, що місто Полтава має бути з теплою водою, має бути з газом. Керівника правління «Полтавагазу» на робочому місці не виявилося. Впустити депутата міської ради разом з журналістами і камерами на підприємство відмовлялися. Без газу в котельню гарячої води в оселях полтавців не буде. Ну так само і нас немає. Ну і у вас немає. От я так само живу, так само як я і розумію, тому я так само живу. І мене питання це цікавить. І цікаве це все це питання, все 300-тисячне місто Полтава. Я розумію. Тому ми чекаємо вас, вашого заступника. Нехай вийде, пояснить, відповість на запитання і будемо розуміти, як далі діє. Згодом до громадськості вийшов перший заступник голови правління з дорученням від НАК «Нафтогазу». У нас є умови ліцензійні умови, згідно яких ми, отримавши доручення, зобов'язані його виконувати. Це як рішення суду. На даний момент це другий день, вчора ми відключили, другий день скільки приблизно ще буде без газу? Я це коментувати не можу. Про те, чи зверталася міська влада до «Полтавагазу» через відсутність гарячої води в оселях полтавців, представнику компанії невідомо. Посадовець розповів лише про переговори з теплоенергетиками та обласними чиновниками. Олександр Шамота говорить, сподівається, що найближчим часом питання буде вирішено. Але відновлення законного права мати гарячу воду полтавська громада не чекатиме, а відстоюватиме. Я впевнений, що у нас найближчим часом ми організуємо зустріч з керівництвом НАК «Нафтогазу» завдяки народному депутату Сергію Капліну з одним єдиним питанням. Що треба зробити і як швидко зробити для того, щоб в оселях полтавців з'явилася тепла вода, з'явилась послуга, за яку вони сплачують. Ми маємо чітку інформацію, хто відключив гарячу воду полтавцям, і будемо рішуче, жорстко діяти щодо цієї організації. «Нафтогаз України». Я сьогодні говорив з керівництвом «Нафтогазу» і поставив їм ультиматум. Ми будемо боротися за включення поновлення гарячого водопостачання, і я готовий вдатися до найрадикальніших кроків. Аж до встановлення наметів і етикетування «Нафтогазу» на безстроковому режимі. Я не бачу підстав для того, аби відібрати можливість у полтавців користуватися гарячою водою. І ось під кінець дня гаряча вода до осель полтавців почала повертатись. Подачу газу до котелень «Полтава Теплоенерго» поступово відновлювали.